Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Раді вітати, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець, телерадіопроєкт «Між нами». Долучайтесь до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media або до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Друзі, знадобляться вам наші координати. Можете у Фейсбуці під анонсом залишати коментарі з приводу сьогоднішньої теми. 14 серпня відбулося засідання круглого столу «Кліматичні цілі Запорізького регіону. Актуальні завдання і можливості». Порушувались питання дії програми боротьби з карантинними рослинами, ревіталізації річок та інші, повідомляється на офіційному сайті Запорізької міської ради. Чи подібні зустрічі – дієвий механізм, аби зупинити кліматичні зміни? Що залежить у розв'язанні цього питання від громади? Про все це будемо спілкуватися із нашими гостями. Тож, хто у нас сьогодні в гостях? У нас в гостях сьогодні уже прийшов один гість. Це Олексій Стояновський, учасник об'єднання представників громадськості та науковців «Екокоаліція», консультант у проєктах міжурядової співпраці «Україна-Нідерланди» з питань біомаси і сталого розвитку. Також чекаємо іще одного гостю. Пізніше ми скажемо, хто це. Пане Олексію, вчора у Техасі на складських приміщеннях компанії «Пулі Америка» впали дроти з лінії електропередач. Компанія – це один з найбільших виробників поліетилену в світі. Масштабна пожежа тривала понад 12 годин. Місцеві жителі та екоактивісти, зокрема, назвали її екологічною катастрофою, адже в повітря потрапило чимало шкідливих продуктів горіння поліетилену, повідомили в ТСН. В Україні навесні горів Чорнобильський ліс, у липні в Луганській області горів ліс. Все це впливає на стан клімату і екології? Ну, звісно, впливає. Ну, все масштабне впливає. Якщо, ну, впливає і локальне, але просто, коли йдеться про зміни клімату, ми теж говоримо про локальні і глобальні. Тобто, ну, є зміни клімату локальні, які відбуваються, мається на увазі перманентні, які розташовуються навколо, як правило, джерел, які постійно, ну, є джерелами теплових викидів, то тоді там буде локальні зміни клімату. Ну, а є, звісно, і глобальні ефекти, то, ну, як глобальне вже тут переміщення повітря, повітряних мас, ну, і так далі. Про шкідливість ось глобальних і локальних. Вони однакові чи різні? Ну, зрозуміло, що глобальна шкідливість у неї, ну, вона для всіх є загроза, і, ну, і вона просто більшою є загрозою. Ну, це тут мало того, що більше територій, так і ще й загалом іде перерозподіл клімату на всій нашій планеті, тому, ну, тому зрозуміло, що це більша загроза. От, ну, але все глобальне, воно зрештою складається з локальних складових, тобто там, а потім іде, пішов комусь акумулятивний ефект, і далі ми вже не можемо зупинити. Коли горів Чорнобильський ліс, ми переймалися тим, що дутиме вітер. До речі, ви у нас тоді були в студії, і ми говорили про надзвичайні метеоумови. Зараз теж спекотно. Чи стане для нас, українців, зокрема запоріжців, буде якийсь вплив від того, що коїлося в Техасі? Ну, Техас, це, ну, ну, знаєте як, тут дивлячись, з якою точністю вимірювати, тобто, ну, можна сказати, що там якийсь там вплив для нас буде, ну, але ми загалом таким впливом нехтуємо, це все-таки локальна катастрофа техаська. Але для Техасу там комплексна катастрофа, ну, там комплексна, і, власне, там вона перш за все не кліматична ця катастрофа, там вона у них токсична катастрофа, тобто хімічне забруднення.
Щодо нас, у нас так само можуть бути подібні ситуації. І, до речі, тоді повернімося. Друзі, маємо сказати, що долучилася до нас Тетяна Жавжарова, керівниця громадської організації «Екосенс». Ми вже поговорили про те, що відбулося вчора в Техасі, і наслідки і для нас, і для світу, зокрема. Повернімося до засідання круглого столу, який відбувся 14 серпня. Чи розглядалися подібні варіанти небезпеки? Тим більше, що у нас є «Енергодар» – атомна електростанція. Вчора під час візиту президента до Запоріжжя міністр цифрової трансформації Михайло Фьодоров презентував проєкт по електролізному виробництву, тобто виробництву водню на базі Дніпро-ГЕСу. Чи обговорювалися ситуації небезпеки щодо такого виробництва? Доброго дня. Добрий день. Я скажу, що круглий стіл був присвячений, зокрема, питанням адаптації до зміни клімату, тобто все-таки до природних, хоча і викликаних людиною змін. А питання техногенних катастроф – це трошечки інша сфера. Ми говорили, зокрема, і про запобігання катастрофам, але природним. Зокрема, ми знаємо, що зараз дуже багато у зв'язку зі зміною клімату починає відбуватися різних природних катастроф, злив, паводків, шквалів, посух, можливі грози, можливі там завалення дерев, відключення електроенергії, яке теж суттєво погіршує якість життя у місті. І, зокрема, однією із потреб Запоріжжя є система сповіщення населення. А є так звані пости метеорологічної служби, які прогнозують, є МНС, яка також попереджає про різні явища. Але все-таки система сповіщення є прерогативою міської влади. Але для того, щоб, здавалось би, така просту річ зробити, як, скажімо, СМС-сповіщення чи якийсь інший спосіб сповіщення, виявляється, потрібна координація різних органів влади, різних напрямків навіть влади. І от в більшості випадків саме потреба координації того, що один відповідає за одне, а другий за інше, різні повноваження, стає проблемою для вирішення всіх, мабуть, екологічних і інших економічних справ у Запоріжжі чомусь. До речі, на екологію впливає і стан водних об'єктів планети, на клімат впливає, у якому стані річки нашої області. Ми послухаємо в коментарі Інни Рибалку, начальниці відділу водних відносин та басейнової взаємодії басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я. Є таке поняття, відповідно до Водного кодексу України, як маловоддя. Це період фази гідрологічного режиму водного об'єкту, при якому спостерігається зменшення його водності, внаслідок чого погіршуються умови забезпечення потреб у водних ресурсах. Внаслідок тривалого періоду аномально теплої погоди у регіоні протягом зими 19-го та 20-го років та опадів, які випадали взимку, переважно у вигляді дощів та мокрого снігу. А якщо сніговий покрив утворювався, то він був незначної висоти та швидко танув у зв'язку з позитивними температурами повітря. Тобто сьогодні більшість річок України спостерігається низька водність. Крім того, це маловоддя може призвести до пересихання малих водотоків, тобто малих річок. На сьогоднішній день ми таке вже спостерігаємо, особливо на річках Приазов'я, там, де дуже мала кількість опадів. Наприклад, Лозоватка, Обіточна, Тащинака – Малий, Великий Отлюк, тобто Атманай. Тобто всі річки Приазов'я зазнають цього явища, як посуха. Це був коментар Інни Рибалко, начальника відділу водних відносин та басейнової взаємодії басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я. Вона говорила нам про маловодність річок, зокрема, нашої області. Ми ж говоримо, друзі, в студії із Тетяною Жавжаровою та Олексієм Стояновським про кліматичні зміни. Як стан річок певної місцевості впливає на клімат загалом планети? Чи можливо це? Чи це таке містечкове, скажімо так, лише значення? Пане Олексій. Як містечкове значення? Річки ж
річки, ми ж є частиною всієї так, глобальної екосистеми, тобто всього цього кругообігу там і води в природі, і розподілу води між всіма живими організмами, бо ми ж живемо, тому що ми маємо середовище для життя, да, довкілля все це наше. Тому, ну, як? Ну, так само, як і у людини. Якщо якісь судини перестають працювати, то дрібні, то потім буде відмирання, ну, всього іншого і де завгодно. Спочатку локальне, так, ну, але ж... Пані Тетяно, чи говорили про те, в якому стані Дніпро? Зокрема, в минулому році говорили про те, що Дніпро починає більше застоюватися. Цього року, буквально вчора, Дзига повідомили про те, що громадська організація спіймали дачники на тому, що зливають якісь викиди в Дніпро, і там з'явилися медузи, чого раніше не спостерігалися. Що відбувається? Говорили про це на засіданні круглого столу? Обов'язково. І яких висновків дійшли? Ну, по-перше, я скажу, що не лише річки області, але й річки міста – те, на що ми взагалі-то маємо звертати увагу. У Запоріжжі є кілька малих річок, а також кілька річок притоків Дніпра. Ну, нам відомі Красна ріка, про яку ми говоримо, або Капустянка – це просто притоки насправді. А вони, по-перше, впадають у Дніпро, несуть туди і бруд, але й воду вони також туди несуть. Тобто всі ці малі річки, які впадають у великі річки – потрібні для того, щоб поповнювати водні запаси з одного боку, а з іншого боку вони ж несуть бруд. І тому проблема стану малих річок обговорювалася, і дуже не перший рік активно обговорюється, навіть є вже міська програма ревіталізації річок, тобто ревіталізація – це відтворення більш-менш природного стану, наскільки це можливо в умовах міста. У нас є навіть пропозиції саме, скажімо, від деяких райадміністрацій включити у програму ті річки, про які не говорилося, наприклад, Капустянка, про на яку ми вже, в принципі, не, можна сказати, не звертаємо уваги, тому що думаємо, що це якась така брудна річка, яка, ну, взагалі не річка, якась така. Але, виявляється, мешканці Заводського району сприймають її як, ну, все-таки річку, яку варто почистити, яку варто включити в програму ревіталізації. І всіляко і мешканці району, і органи місцевого самоврядування просять звернути увагу на стан цієї річки. А зараз дуже багато через суботники, можливо, екосенсу з'явилося бажаючих провести прибирання берегів Дніпра. Вони якісь локальні, але, ну, багато ініціатив, навіть від, скажімо, релігійних якихось організацій, коли церкви, які стоять на березі, хочуть теж зібратися прихожани. Як на мене, це досить гарний знак, що вже не тільки екологічні активісти починають, але й якісь люди далекі від екології. А на круглому столі, зокрема, також велику увагу приділялося, ну, як і не тільки на цьому заході, приділялося стану Дніпра, стану річок та потребі ревіталізувати, очищувати наші річки. Так. Олег, це повинні робити, я так розумію, державні установи. Не тільки державні установи. З одного боку, річки належать до парафії, так би мовити, Держводагенції, яка державна установа. З іншого боку, ну, і береги також, і берегові зони. З іншого боку, річки протікають по містах. І тут також іде, ну, не колізія, але та ж та сама проблема координації. А місцева влада, наприклад, хоче озеленити береги річки, але ІЗНУ навіть має такі цікаві розробки студентів та професорів, які саме рослини висаджувати, щоб береги були зелені, щоб річки не розмивалися після кожного очищення. Але виходить, що посадивши ці дерева на берег, кому ставити їх на баланс, хто буде за ними доглядати, ну, якось у нас не зовсім скоординовано. І, зокрема, такі заходи потрібні для того, щоб поговорити різним структурам між собою зійтися, а таки скоординуватися. Вони були на круглому столі? Так. Олег зазначив, дивно, що кілька років тому, наскільки я чув, міська влада відмовилася від пропозиції німців розчистити Московку
до судоходного стану. Такий коментар, ми його, напевно, коментувати не зможемо, бо це більше питання до міської влади, але ми маємо... Я би прокоментувала, якщо дозволити, з точки зору все-таки екологічне. Розчистити до судоходного стану – це не є розчистити з увагою до рослин, тварин, фауни. Взагалі-то перш розчищувати для судноплавства – це знищення річкової системи, екосистеми річки. Ревіталізація – це якраз... бережне очищення, це не забетонування берегів, максимально, щоб зберігалася рослинність, тварини, там, мікроорганізми, якісь бактерії, які живуть. З цього року починається гідроморфологічний, якщо чули, такий аналіз річок, МНС починає по всій країні аналізувати саме живі істоти, які є в річці. І це є показником, наскільки річка жива, наскільки вона придатна і до споживання людиною, і до відпочинку. Але судноплавство – це якраз те, що шкодить річкам. Тобто це, мабуть, непогана була пропозиція. До речі, маємо коментар про вплив людської діяльності на водонаповнюваність річок Запорізької області. Говорить завідувач кафедри прикладної екології та зоології Запорізького національного університету, доктор біологічних наук, професор Олександр Рильський. Будь ласка, послухаємо коментар і продовжимо. Причини відомі, і тут, так сказати, наукової якоїсь новизни немає. Це доконаний, так сказати, факт соціальний. По-перше, Україна – найбільш розорена країна в Європі, одна з найбільш розорених в світі. А що це значить? Це значить, що земля, яка, як ми знаємо, чорна, вона ж сприймає найбільшу енергію сонця. Температура на розгореній землі – це під 70 градусів в сонячний день, особливо, там, якщо це починаючи з травня, там, де пар є. І навіть в вересні, коли розпашку вже ведуть і готують під посів озими. А така температура – це сильне випаровування. А значить, це зменшення тих об'ємів води, які дифундують в нижні слої, і в ті ґрунтові води. А ґрунтові води – це ж підпитка малих річок. Друге, розпашку ж ведуть прямо до урізу річок. І подивіться в Запорізькій області, що робиться там у верхів'ях, Московки і так далі. І це теж аргумент. І інше. Знищують же мікроліси, вирубують і знищують лісосмуги. А це теж один із факторів, який веде до обезводнення. І знову ж таки зміна клімату. Бо відомо, що опадів у нас зменшується в наших широтах. Ну, наприклад, якщо там було 40-50 років тому, то зараз набагато менше. І в загальному це все призводить до того, що Україна стає найбільш дефіцитною по воді в Європі країною. Ось так зазначив Олександр Рильський про наповнюваність річок і про вплив людської діяльності на цей процес у Запорізькій області і Україні повністю. Шановні друзі, у нас в гостях Олексій Стояновський та Тетяна Жавжарова. Друзі, прокоментуєте, пане Олексію? Ні, ну, Олександр Федорович тут розумно все, але ж ви бачите, Олександр Федорович говорить якраз з точки зору людини думаючої. А ну, рішення приймаються, ну, якби у нас загалом, можна сказати, що кожна людина вважається нібито людиною, щось вона думає, але наскільки вона думає, наскільки вона обізнана, наскільки вона взагалі вміє логічно мислити, наскільки вона володіє фахово, і чи вона володіє фахово, щоб приймати свої рішення. Тому, ну, все те, що ми спостерігаємо в Україні, ну, тут справді, ну, куди не кинься, все вже в жалюгідному стані. Ну, і який це висновок? Ну, висновок такий, що, ну,
щось погано, щось проблеми з цим процесом у думаючих людей, які живуть. Причому, як пересічних громадян, однозначно, для них, ну чому це ми маємо їх переконувати, що погано щось викидати в річку? Та це має бути очевидно, само собою. Так само ми маємо переконувати відділі якісь там влади. Тобто Олександр Федорович, це до нього мають стояти в черзі всі ті, хто мають якісь повноваження, а вони не стоять до нього в черзі. Чому? Тому що більше політичний це процес екології і зміни клімату, чи тому що це просто не потрібно і робиться для галочки? А можливо, це просто процес матеріальний? Для когось це вигідно? Ну, я думаю, що в Україні поки що цей процес більше робиться для галочки. Україна, як, можливо, ви вже раніше говорили, підписала і Кіотський протокол, і Паризьку конвенцію, начебто складає плани знизити національні викиди парникових газів. Але якихось конкретних механізмів, яким чином цього досягнути, поки що не розробила. Вже кілька років обіцяють розробити національну стратегію з клімату та енергетики, але досі там вона десь лежить. Обіцяють зелений курс український розробити, до прикладу, схожий там на європейський Green Deal. Ну, теж якось все ніяк до цього не дійдуть. Обіцяють національні рекомендації із адаптації міст розробити, але знову таки ні. І виходить, що якісь українські міста, навіть такі як Запоріжжя, більше орієнтуються на ту ж угоду мерів європейську, аніж на те, що нам пропонує українська держава. І це, до речі, дуже поганий знак для екологічної спільноти, що виходить, ми вимагаємо від власної держави, ще й посилаємося на європейський досвід, кажемо, ось дивіться, у них так. Ну, виходить, що от якраз в цьому році ми вимушені були звернути увагу на роботу саме з органами місцевого самоврядування. Сподівалися, що це найрозумніші, найбільш думаючі люди, але процеси йдуть, виходить, що виховальні навіть трошечки. Тому що пояснюємо, здавалось би, прості речі. Чим відрізняється клімат від погоди, чим відрізняється, скажімо, адаптація від просто заходів із зменшення викидів парникових газів. Ну так. Що робити, щоб почули? І можновладці, і прості звичайні люди. Ну, я завжди кажу, для того, щоб почули, треба принаймні говорити. А для того, щоб хтось почав діяти, ну, починати все-таки діяти самим, знаходити однодумців, комунікувати. Ну, мабуть, іншого способу немає. То чи правда, що подібні зустрічі, як круглі столи, там просто форуми, петиції, листи, звернення, тощо, це дійсно дієвий механізм у вирішенні питань і кліматичних змін, і екологічних? Пані Тетяно. Ну, я все-таки думаю, що з одного боку це такі дрібні крапельки, кожна з яких не вирішує проблему. З іншого боку, багато дрібних капелів утворюють зливу і можуть утворити море. Тобто, можливо, ми таки поступово маленькими якимись справами досягнемо великих змін. Пане Олексію, ваша 29 років. Зміни відчутні? Ну, я думаю, що ще як відчутні, тільки в бік погіршення. Тобто, в принципі, той самий потяг, який їхав, віз нас всіх у екологічну прірву в часи Радянського Союзу, він там спочатку там дещо призупинився через те, що взагалі все призупинилося, відбувся перерозподіл власності з державної в приватну державну, і продовжив в тому самому напрямку цей потяг шурувати. Я посперечаюся як екооптиміст, можна сказати. Хвилинка. І про опитування. Для сперечань, хвилинка. Все-таки, як ми пам'ятаємо, оці заводи, які будувалися в 30-ті, перш за все, зважаючи на господарчі потреби, Дніпрогес, інші великі стройки, коли людина починала доводити, що вона господар природи, від цього ми відійшли. Навіть те, що формально проводиться в багатьох випадках стратегічна екологічна оцінка, але вона все-таки проводиться. Раніше навіть і думки не було про те, що якось
якось звертати увагу, який вплив на природу буде від якоїсь величезної будівництва. Зараз все таке, навіть маленькі якісь будівництва вимагають принаймні звертати увагу на думку громадськості екологічної, Олексію. Екореаліст і екооптиміст зійшлися в нашій студії. Пані Тетяно, у вас ще є опитування, «Екосенс» проводить. Кілька слів про нього. Коротко, 30 так, секунд. Так, буквально коротко. Українська кліматична мережа, це велика мережа із 30 громадських організацій, зараз вирішила проаналізувати думку саме людей, не екологічних активістів, про те, яким чином люди сприймають на собі зміну клімату. Зараз у Запоріжжі «Екосенс» проводиться опитування онлайн та офлайн. У деяких місцях можна взяти наші анкети і заповнити. Прошу поділитися вашою думкою, яким чином на вас впливає зміна клімату, на ваше майно, на ваше здоров'я, і яким би чином ви діяли на місці влади, яким чином вона має діяти. Поділіться, будь ласка, думками, пройшовши це опитування. Його можна взяти посилання на сторінці «Екосенсу» або на сторінці Української кліматичної мережі. Друзі, учасник об'єднання представників громадськості та науковців «Екокоаліція», консультант у проєктах міжурядової співпраці Україна-Нідерланди з питань біомаси і сталого розвитку Олексій Стояновський, а також керівниця громадської організації «Екосенс», екооптимістка Тетяна Жавжарова були у нас в гостях, говорили про зміни клімату і про те, що ми, власне, з вами самі можемо зробити, щоб вирішити це питання, ну, або якось, принаймні, хоч трошечки вплинути на поліпшення екології і кліматичних змін, зокрема. В студії працювали Олександр Пашненко та Юля Коробець. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».